Волонтер зазнав поранень під час евакуації людей із села Руська Лозова під Харковом. Його автівку розтрощено вщент. Попри безперервні обстріли, вивезти вдалося 200 людей, які 2 місяці були в окупації. Просто подивіться на тих людей, які вирвалися з пекла. Ми розуміємо всі, де ми чітко, куди ми їдемо, правильно? Да. Це голова Дергачівської громади, інструктує волонтерів. Починають стріляти, з машини вискакуємо. Где-то під стінку ложимося. Які визвалися евакуювати власними автівками мешканці Руської Лозової. Взяли з собою продуктову допомогу, щоб заїхати тих, хто люди не захотять дома покидати, допомогти їм продуктами. Село звільнене від окупантів ось уже кілька днів як, але ті, відійшовши ближче до кордону з РФ, гатять по мирних мешканцях щодня. Нікому ж сьогодні не секрет, що вони грабують наші домівки, які покидають люди. Да? І для того, щоб люди максимально залишали свої домівки без догляду, вони наносять удари по населеним пунктам. Потім після цього займають ці будівлі. Мою будівлю також зайнято, розграбовано в Казачій Лопані. Буду з ним бесідувати, не знаю. Сергій утік з Руської Лозової до Полтави. Його матір вивезли до Росії. Батько лишається вдома. Їду, ризикую навіть. Ну, я не дивлюся, він просто скаже, я не поїду. Тому що це його дім, з дитинства там, все відкажеться і все скаже. За 20 авто вирушають із Харкова. Колонна розтягується Білгородським шосе. Журналістів до села не пускають, аби не спровокувати ще більші обстріли і не наражати людей на небезпеку. Ось як виглядає нині центр Руської Лозової. Біля храму чорний стовп диму. Будинки розтрощені. Ворожий снаряд, ось бачите, влучу у приватні будинки. І ось перші автівки повертаються до Харкова вже з людьми. За що це все? Хто не просив сюди? Їх ніхто не просив, вони сиділи в Білгороді, хай би ще 100 років сиділи. Пані Світлана за кілька днів до евакуації зазнала поранення у руку і ногу. Я вся в крові стою, я не знаю, що мені робити. Соседка прибігала, я вся в крові стою, кров льється, я не знаю, що мені робити. Ми садимося в машину, і тут починається все. Рядом совсем, говорю, метров 15, если не меньше, взорвалось. И сколько мы ехали до 16 километра, столько стреляли по нас. Рядом машину передо мной разбила ее, ранила волонтера. Ну, это просто жесть. Они гасят по передвижающей технике, ну, любой машине. Попали под минометный обстрел. И наша Нива, тоже службовая, тоже попала под обстрел, має ушкодження. Перепугана, я ей... Тікала від мене, почало бомбити, вона почала ховатись, але забрали, слава Богу. 2 місяці її не бачив. За підрахунками міськради, з 2000 мешканців, що лишалися у Руській Лозовій, понад 1000 вивезли до Росії, як от бабусю та батьків Артура. Вони не знають, як виїхати, поки не мають такої просто надії. І, ну, будемо щось робити. Поряд плаче пані Наталя, бо їй своїх 5 собак вивезти не вдалося. Тому що нас бомбили так, я не можу вам передати. Пускали дрони, виходить, тільки ми вийдемо, над головою шужит і бачить, куди ми прячемося. Спрятались поріб, вони починають погріб долбити. Спрятались фігель, вони починають фігель долбити. Куди ви зараз? Ви знаєте, куди? Не знаю. Куди тепер іти і де шукати прихистку, не знає багато хто з евакуйованих. Хтось планує жити у метро, хтось рушає подалі з Харкова. Все, от мій пес Рекс. Здрасте. Він супослушний і отець. Отець без собаки не хотів виїжджати, представляєте? Сергію, який хвилювався, що батько відмовиться евакуюватися, все вдалося. Поїдуть тепер разом до Полтави, де дали кімнату в гуртожитку. У Руській Лозовій ще лишається до 500 людей. Це не перестає гупати взагалі. Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбіїв. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.